Вітаю на моєму каналі, і в сьогоднішньому відеоролику я б хотів розказати навчання в Японії та також порівняти це навчання з українським. Університети для порівняння я обрав Кіотський університет, що знаходиться в Японії, та Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, що знаходиться в Україні. Що таке Кіотський університет? Це університет, який знаходиться в місті Кіото, колишня столиця Японії. Та цей університет є другим університетом за віком в Японії. Також, що цікаво про цей університет, що університет нараховує 2 прем'єр-міністра Японії серед його випускників. Також можна побачити на сайті usnews.com, що університет посідає друге місце серед найкращих університетів Японії. Тепер перейдемо до Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, або коротко КПІ. Цей університет знаходиться в Києві, як назва говорить, і він пропонує широкий перелік спеціальностей і освітніх програм у технічних та гуманітарних напрямках. Також на сайті освіта.ua цей університет посів перше місце серед українських ВНЗ у 2023 році. Тепер розглянемо способи, як можна попасти до Японії на навчання. Існують 2 типи програм – короткострокові і довгострокові. Наприклад, до короткострокових програм, якщо ми не будемо враховувати якісь там японські культурні навчання, то є обмін. Якщо є певні домовленості з університетами, то можна робити обмін. Також може бути короткострокова дослідницька програма. Також існують довгострокові програми. Це як бакалаврат, магістратура або докторнатура. Ось приклад щодо обміну. Наприклад, до Київського національного університету у 2024 році вимагалось резюме, вимагався мотиваційний лист, вимагався сертифікат рівня англійської мови не нижче B2, також індивідуальний графік, плюс ще треба було зробити витяг із залікової книжки. Тепер спробуємо порівняти інфраструктуру в університетах. Спочатку розглянемо корпуси. В Кіотському університеті корпуси набагато новіші, мають краще оснащення в навчальних кімнатах. Наприклад, в кожній кімнаті є проектори, мікрофони, також бувають інколи монітори, якщо аудиторія велика, щоб можна було дивитися більш позаду. Також є сканери для того, щоб відмічати присутність, просто прикласти студентський квиток, і цього достатньо. А що тепер глянемо, що в КПІ, то корпуси набагато старіші, оснащення часто застаріле, комп'ютерів чи проекторів мало. Тепер перейдемо до розгляду бібліотек. По-перше, в Кіотському університеті є більше місць для навчання, декілька сотень, і на більшості місць є влаштовані розетки в столах. Також в залежності від книги, чи її можна взяти з собою чи ні, кожна людина може
просто взяти книжку з полиці, почитати, покласти назад. Якщо цю книжку ще можна з собою забирати, треба йти до машини, сканувати штрих-код на книжки, студентський квиток, і потім буде видано папірець, коли потрібно повернути книжку. Також, що цікавого, є різноманітні оснащення, яке може без проблем використовуватись. Наприклад, там велика кількість дисків, які можна там навіть слухати, комп'ютери, які можна за логіном, паролем, які використовуються в інших веб-сервісах університету студента. Він може просто зайти і на кожному комп'ютері, просто вводячи логін, пароль, в його буде той самий аккаунт. Також можна використовувати проектори, різні екрани без ніяких проблем. Також можна читати різні нові газети, якісь чи японські, чи якісь, не знаю, американські. Також можна використовувати подовжувачі, або просто взяти дошку для писання і в групі, наприклад, щось там вирішувати. Також, якщо є потреба, можна забронювати особисту кімнату із столом, із стільчиками, там, проекторами, щось подібного. А тепер повернемось, що в КПІ. Звичайно, тут не так весело, як в Кіотському університеті в бібліотеці, але є також, наприклад, у смарт-укритті, який був побудований нещодавно, можна також бронювати кімнату, можна отримувати книгу поштою. Також є трішки комп'ютерних місць в бібліотеці. Тепер перейдемо до розгляду інфраструктури університетів. Кампус в Кіотському університеті має можливість вільного переміщення та паркування великої кількості велосипедів через те, що багато є паркувальних місць для них. Є метро, щоб до нього дістатися, потрібно десь витратити 10 хвилин від центрального корпусу. Гуртожитків небагато, деякі з них можуть бути не близько до кампусу. І в деяких гуртожитках можуть навіть проживати студенти з інших університетів. І через те, що гуртожитків мало, то велика ймовірність, що потрібно буде виїжджати з того гуртожитка, тому що не буде дозволу проживати весь час. І щодо КПІ і його інфраструктури, тут непогано, є метро, ще на іншому боці є ще швидкісний трамвай. Ще гарна річ – це те, що гуртожитки та кампуси знаходяться в одному місці, і це доволі зручно. Розглянемо ситуацію щодо Wi-Fi. Покриття інтернету в Кіотському університеті є в кожному корпусі, включаючи кафетерію. І доступ до інтернету відбувається за таким принципом. Є логін і пароль. І цей самий логін і пароль використовується для кожної точки Wi-Fi. Крім того, є можливість використання EDRAM. Це така мережа Wi-Fi, яка використовує електронну пошту університету та пароль і дозволяє
використати інтернет в більшості університетів світу. Щодо КПІ, ситуація гірша. Не в кожному корпусі є точки підключення до інтернету. Також є можливість використання Edoram. Тепер перейдемо до розгляду кружків. В Київському університеті величезна кількість кружків, не тільки фахові, інженерні чи якісь спортивні. Тут також є кружки, які не вимагають такої сильної віддачі. І, наприклад, гра в шахмати, приготування їжі, якісь там ютубери, любителі фільмів. Щодо КПІ, тут не так сильно різнобарно і немає такої різноманіття, але більшість гуртків поділені на 3 групи за інтересами: наукове спрямування, інженерне спрямування, соціогуманітарне спрямування. Хоча деякі з них мають доволі такі сучасні цікаві назви, як фотодрайв, медіа підготовки контенту для TikTok чи Instagram Stories. А що із списуванням? В Японії доволі строго, тому що за списування можуть бути наслідки, як анулювання результату, відрахування. І тому це не поширене, оскільки ще, крім цього, в японській культурі за такий сором це доволі сильний удар по авторитету. Їм дуже важлива думка інших. Щодо України, тут не так все строго, хоча зроблені певні заходи, певні розроблені кодекси, статті, але це не робиться послідовно, це доволі поширено. Студенти грають гру, чи робота буде зарахована, чи анулюється, то маємо те, що маємо. Тепер розглянемо щодо гуртожитків. В Японії існує 2 типи гуртожитків – університетські та приватні гуртожитки. Оскільки місця часто обмежені в гуртожитках, то гуртожитки зазвичай надаються іноземним студентам або студентам на короткий термін. Тобто більше 1 року це можливість може і не бути для студентів. Для студентів Кіотського університету інколи гуртожитки можуть бути на чималій відстані. Наприклад, реальний випадок 20 хвилин їзди на велосипеді. Стан гуртожитків відрізняється і часто це залежить від того, коли цей гуртожиток був побудований. Наприклад, деякі гуртожитки можуть мати приватні кімнати, інколи навіть душ. Деякі гуртожитки можуть організовувати різноманітні події, заходи, а інші можуть просто перебувати в жахливому стані. Щодо гуртожитків КПІ, стан гуртожитків не дуже гарний, скоріш навіть жахливий, оскільки більшість з них були побудовані в 60-х-80-х роках минулого століття. Відповідно, інфраструктура є застарілою. І в КПІ існує 2 типи гуртожитків – коридорного типу та блочного. Різниця коридорного типу та блочного типу полягає в тому, що, наприклад, блок може мати власний туалет, умивальник, а інколи навіть і кухню. Умови проживання в гуртожитках не дуже. В кімнаті можуть проживати 2-4 людини. Кухні часто мають лише декілька плиток, і то в жахливому стані. Також часто є проблемою таргани, миші, клопи.
Але перевага в тому, що вартість доволі низька. І ще плюс, що гуртожитки знаходяться дуже близько до корпусів. Десь 5-10 хвилин пішки і можна дійти до потрібного корпусу, якщо він не дуже далеко. Хоча в КПІ є один приклад нового гуртожитку під номером 5, але ми не будемо його розглядати, тому що, перше, він один. Хоч університети сильно відрізняються, але я б хотів наголосити, що найголовніше під час успішного навчання в будь-якому університеті – це власна проактивність, здатність до адаптації та незламна наполегливість. І успіх не завжди залежить від просто добре вчитися, а також від мотивації та цілеспрямованості, налагодження зв'язків та нетворкінг, самоорганізації та самодисципліни, вирішення проблем та стресостійкість. А якщо ще за кордоном, то вивчення мови та адаптація до нової культури та нової системи освіти. Тому будемо завершувати цей відеоролик. Дякую за увагу.